ще один гібрид в групі ранніх гібридів – це Фокер. Гібрид Фокер. Велика цибулина, гарний врожай. Цього року був невеликий процент стілкування, але це допускається. На стілкування дуже сильно, ну ми поговоримо про це пізніше, дуже сильно впливає в тому числі і час посіву. Цей гібрид відомий, він продається багато років в різних країнах. Італія, Іспанія, Угорщина, Македонія, Сербія. От, як основний гібрид в ранньому сегменті. Але я думаю, що з часом він буде повністю замінений гібридом 2554. Дякуємо за увагу. З вами був ваш супермаркет Насіння. Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.